Пацани, заберіть же тих не до трактор, не до що. Тому що. О! Файний трактор, але ми зараз не про них говоримо. Все. Поняли? Ось все. Жертва китайської інженерії стоїть. Двохсотка. Раз, одна. І така модель B9-2. B9 в чому відмінності? Що він йде вже з генератором. Генератор стоїть в стратовому місці. Насос іде від коробки все одно. Понятно, що там блокіровка, все як і в обичному. І резина 6,5. Но вже хромірована вихопна. Коротше таке. Поняли? Він ідеалін, ну то у нас все нове. У нас бушних китайських немає, але він трошки десь постояв, бачите? Комплектація буде максимальна на нього. Усьо. Комплектація буде максимальна, сама жирна. Два роки гарантії. От, ні, дійсно два роки гарантії. Тому що подорожчало дуже ці корчі. У всіх, по всіх продивіться тако. Кентавр 200 Б зараз стоїть, був 110 тисяч, зараз майже 120. Це його був 90, зараз 100, коротше, з комплектом. Все, знижки кінчилися, кінчилась шара, але в нас ще є таке пару штук. І там в нас, я зараз покажу, є ще закорчовані 160-ті. От. 160-ті. Самий потужний по ціні ДВ. Саме дешевий буде ДВ-160. Тут його не представлено, але він є. Просто мені на слово повірте. Він, в принципі, як і той іде точно. Він такий самий іде. Тільки крошки крило іншої форми. Теж обичні колеса 6,5. Передні у нас 14x5. Такава обична розблокіровка полуосей. Тут бардачок. Тут у нас гідравліка на 230 кг, тут у нас цей, як його, для маса. Бляха, я такого вже не знімав. Бляха, ну такі це. Люди, ви не звертайте уваги, що я тако знімаю трактор, який вже стоїть, трохи поржавів, трохи там на ньому є сліди корозії, трохи. От. Тут в нас відходи лежать, шифра, там мусор, фанера. От. Та не звертайте на це уваги. На ці трактора всі, які такі от трохи, на них всіх ми знижку робимо. А воно нове, воно нормальне, тобто воно не бушне, нічого. То, що він постояв, йому нічого не буде. Поняли? Йому ніхрена не буде тому трактору. Ми обслужимо, понятно, все провіримо, зальємо і все файно. От. Можемо даже підкрасити. От. Тому така ситуація. От. Цікаво, скільки людей відпишеться від мого каналу після цього відео. Та мені вже пофіг, якщо чесно, тому що я показую, як є. Поняли? Ця техніка приходить вся пошкрябата, вся подерта завжди. Такі моменти є в них. Да? Останній корч не показав, 160-й. От. Подерта, побита, пошкрябана. Всіх. Не знаю, який бренд, яка марка. Бо везеться самим дешевим перевозником, самим дешевим контейнером з свинями і так далі. Щоб була найменша ціна. Мототрактора, вони працюють зараз у людей. Там вже коробки зроблені більш-менш, вони не сипляться. Там немає тих диференціалів, всієї тієї фігні. От. Мотори теж, ну йому нічого не буде. От, тому мотору. По інших всіх нюансах, лакокрасочно немає його, ну просто та така краска, то от зразу хапає ржавчина. Ступиці теж зразу хапає ржавчина. Тобто тут вже вам, як то кажуть, руки ваші, в помощь і все. Такі ось є тракторці ще. 260B. То теж гібридний. Тут бачите, не B9, але чомусь насос тут. А генератор там. А резина все одно вузька. О, такі, коротше, корчі. Корчі. Ну є нормальні трактора теж. То якщо замість мотоблоку, поняли, поміняти, трохи додати, щоб вже жопу возити, то от для цих цілей вони і создані. От. Ну і гідравліка плюс є там. Гідравліка, 4 колеса, все. От, тому звертайтеся.